Будучи президентом Міжнародної асоціації україністів, я б запропонував пану президентові Російської Федерації політикою, бо він трохи намагається бути істориком і мовознавцем, але йому, звісно, не вдається. Чому? Тому що те, що ми чуємо і в галузі історії, і в галузі мовознавства, це таке, що фахівці просто не будуть приймати всерйоз. Це факт. Можна і менш дипломатично сказати, що це такі дурниці, вони вже просто нудні. Ніхто не підтвердить таке, бо з наукою це не має нічого спільного. Все починається з того, що скільки ми знаємо тепер, ніякої давньоруської єдності мовної не було взагалі. Хоча, звісно, ці діалекти, якими говорили тоді на території середньовічної Руси, вони були більш-менш схожими, але все ж таки вони відрізнялися між собою, і це про це ми знали завжди. Що більше, тоді, щодо найдавніших часів, всі слов'янські мови, не діалекти, не лише східнослов'янські, були доволі близькі між собою. Різниці, вони розвивалися протягом століть, а різниці між українською і російською, вони завжди були, і вони просто ставали дедалі глибшими. Якщо хтось думає, що українська мова постала лише через впливи з боку польської мови, то ця людина просто нічого не розуміє про мовознавство. Щодо тез про австрійський генштаб, який працював над українською мовою, то я можу відповісти, що багато українців переконані, що я сам входжу в цей генштаб. Мабуть, звісно, не було жодного генштабу, який працював над розвитком української мови. Над українською мовою працювали самі українці. Дякую.